Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І наразі ми говоримо про таке. Відбір на Олімпіаду 2024 українських дзюдоїстів та допуск до світових змагань російських спортсменів. Про це ми сьогодні говоримо з головним тренером збірної України із дзюдо Віталієм Дубровою. Пане Віталій, ми вас вітаємо. Доброго дня. Ну, по-перше, хочеться вас запитати, як наразі дзюдоїсти України налаштовані, як збірна налаштована, чи перебувають у бойовому дусі? Звісно, спортсмени знаходяться в добрій спортивній формі. Багато часу ми тренувалися, готувалися. На початку травня був чемпіонат Європи, зараз вся команда, в принципі, практично всі в Києві, і з 1 липня розпочнемо черговий тренувальний табір на базі Палацу спорту. Так що готуємося, тренуємося, в принципі, команда готова. Ну і, власне, давайте тепер поговоримо про, так би мовити, на сьогодні найголовніше – це світові змагання у Монголії. Скажіть, будь ласка, по-перше, так, давайте нагадаємо нашим глядачам, у чому справа і чому, власне, Федерація дзюдо України прийняла рішення і оголосила, ну, такий собі бойкот, все ж, Міжнародній федерації дзюдо, та чому наша збірна не поїде на такі світові змагання? Ну, першою причиною стало це допуск Міжнародної федерації дзюдо до змагань дзюдоїстів з Росії та Білорусі під нейтральним прапором. Скажімо так, порушуючи рекомендації Міжнародного олімпійського комітету, які були на початку березня, IGF такі прийняли таке ганебне, як не мій, принизливе рішення. Такий час допускати до змагань росіян та білорусів, це, скажімо так, такий якби ударний ще пояс для нашої збірної, для нашої країни, в той час як весь цивілізований світ вводить різноманітні санкції в різноманітних галузях, в економіці, політиці, культурі, також це в спорті, але наша федерація чомусь якби не взяла це до уваги і допускає росіян, білорусів. Звісно, в такому разі ми виступати не можемо. Було прийнято рішення Федерації до України на даний момент бойкотувати всі турніри, які проводяться під егідою IGF, до дискваліфікації спортсменів з Росії та Білорусі. Чому, на вашу думку, власне, Міжнародна федерація дзюдо не звернула увагу на рекомендації Міжнародного олімпійського комітету? Адже, ну, мали б звернути увагу на це? Ну, в першу чергу, я думаю, що такі великі зв'язки з Росією, все ж таки багато років саме російські компанії були одним із основних спонсорів федерації. Це «Газпром», «Роснефть», різноманітні банки, СМП банк, наприклад. Росія проводила багато змагань. В Челябинську був чемпіонат світу, турніри мастер, гранд-слем проводився. Тобто зв'язки дуже тісні, і все ж таки, ну, можемо говорити про якусь корумпованість, скажімо так, прикриваюсь такими чистими намірами, лозунгами про спорт поза політикою, про дружбу, про мир у всьому світі. IGF, скажімо так, проштовхнула участь збірної в першу чергу Росії, тому що білоруси не приймають участь збірної Росії у турнірі у Монголії під статусом нейтральних атлетів. Власне, ви сказали, що немає місця політиці в дзюдо, і в листі, який направила так Міжнародна федерація дзюдо, було написано, зараз процитую: «Дзюдо не місце для війни, політики і дискримінації». Тож, на вашу думку, у спорті немає політики? Але ж ми говоримо, ну, в даній ситуації не просто про політику, а про цілий геноцид народу та повне порушення міжнародних прав всі, які тільки існують. Звісно, і я думаю, що в IGF це все розуміють, але все ж таки це російське лобі, незважаючи на те, що всіх представників Росії було виведено з керівних органів різноманітних, все це воно російське лобі має велике дуже там коріння в нашій федерації, і не буду, скажімо так, лукавити, і президент IGN нашої федерації Маріус Візер також має тісні зв'язки з Росією, неодноразово зустрічався з президентом Росії Путіним. Я думаю, що саме це спонукало такі рішення. На жаль, на наш превеликий жаль, дзюдо став першим видом спорту, де росіян допустили до міжнародних змагань після початку агресії. Але я сподіваюся, що зараз ми звернулися до національних федерацій з листом, де пояснюємо ситуацію, пояснюємо собі, чому ми так вчиняємо, і сподіваємося на підтримку наших колег з інших країн. І, можливо, все ж таки надалі росіяни будуть відсторонені та білоруси від міжнародних змагань, і ми зможемо приймати участь. А ми бачили, власне, інформацію про лист, про нього ми поговоримо трохи згодом. Також хотіла вас уточнити.
Я правильно розумію? Тобто у Міжнародної федерації дзюдо має бути там свій окремий статут, ну, де має, по ідеї, прописуватися так оці засади щодо міжнародного права? Звісно, але, скажімо так, да, на початку березня Міжнародна федерація прийняла таке рішення заборонити росіянам та білорусам виступати під своїм флагом, прапором та гімном. Все це тривало до, скажімо так, до середини червня, а десь за 10 днів до початку турніру в Монголії було на офіційному сайті таке, скажімо так, допис або оголошення, що спортсмени Росії та Білорусі допускаються до змагань в Монголії в нейтральному статусі під прапором Міжнародної федерації дзюдо. Так от. Ці всі норми, звісно, вони не прописані в статуті федерації. В принципі, є рекомендація Міжнародного олімпійського комітету, де чітко вказано, що не допускати до змагань спортсменів з Росії і Білорусі, у випадку, якщо це неможливо, не допускати за якимись причинами, тоді лише в нейтральному статусі. Можливо, цим і скористалося керівництво Міжнародної федерації дзюдо, але, на мій погляд, це смішно і ганебно, що в нейтральному статусі допускаються спортсмени Росії, які весь час тренуються за кошти бюджету. Наприклад, в монголів у них найбільша команда. 24 спортсмени – це найбільша команда після господарів монголів. Тобто це зрозуміло, ніякими нейтральними атлетами вони не можуть називатися. Ми не можемо порівняти їх зі спортсменами, наприклад, біженцями там з Сирії, Афганістану або там з Ірану. Спортсмен Саїд Молеї, які покинули свої країни, не мали змоги тренуватися в своїх країнах, і вони отримали статус там біженців, нейтральних атлетів і виступали під прапором Міжнародної федерації дзюдо. Ще підкреслю, що у росіян з цього складу команди, що зараз сьогодні розпочав виступ в Монголії, 11 спортсменів – це діючі військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації. Тобто це вже такий, скажімо так, наруга над ідеалами дзюдо, наруга над тими принципами, те, що саме розповідає керівництво IGF, що саме якби йде зовсім, дивимося, скажімо так, в зеркало і бачимо зовсім інше відображення того, що вони кажуть. На жаль. Пане Віталій, я правильно розумію, тобто змагання світові в Монголії вже почалися? Так, да, сьогодні зранку вже розпочалися змагання. Перші вони починаються, чи відомо нам, ну, можливо, протягом дня ще буде відомо про якісь, не знаю, протести, одиночні пікети біля місця проведення, або ж ще якісь байкоти інших країн? Ну, думаю, що до Монголії навряд чи хтось добереться з українців. І, ну, можливо, там же є українці, зараз також можуть там проживати, які біженці саме. В Монголії навряд чи є наші біженці, це дуже далеко, і Монголія все ж таки дружня країна до Росії, тому я не побачив, мабуть, тому і Монголія була вибрана для цих перших змагань, а не, наприклад, Угорщина або Хорватія, де багато українців. А на рахунок якихось пікетів або виступу спортсменів з інших країн, то вчора було всіх попереджено, тренерів, і це було також написано на офіційному сайті, що якщо спортсмени не будуть виходити на сутички або якісь інші прояви там ігнорування спортсменів Росії, будуть каратися максимально жорстоко Міжнародною федерацією дзюдо. Тому нам не треба сподіватися, що хтось там не вийде з росіянином або якимось чином виявить свій там бойкот або якусь іншу ситуацію. Тобто Міжнародна федерація максимально застерігає, максимально себе прикриває від якихось акцій, від якихось вчинків зі сторони спортсменів з інших збірних. Пане Віталій, тепер давайте, власне, перейдемо до листа, який було направлено іншим, так, світовим федераціям дзюдо, направлено нашою федерацією України. Розкажіть, будь ласка, що це за лист і що там саме йде, наскільки він великий, наскільки там багато аргументації, яка все ж має достукатися до спортсменів, колег з інших країн? Насправді лист досить великий, практично на 4 листи він. Намагалися ми максимально роз'яснити, тому що в світі не дуже розуміють, що зараз коїться в нашій країні, які великі масштаби війни, які великі масштаби руйнувань, загибелі цивільних, військових. Все ж таки, ну, скажімо так,
це не дуже стосується інших країн. Звісно, нам допомагають, звісно, нам, скажімо так, підтримують нас, але ті масштаби, що все відбувається на теренах нашої країни, практично люди не розуміють. Я спілкувався з європейцями, з своїми колегами, тобто вони якби розуміють, що війна, що якісь втрати, але ті масштаби для них дуже важко це усвідомити. Тому ми намагалися написати максимально такий лист, щоб відобразити всі ті моменти, які відбуваються зараз в нашій країні, те, що більшість, скажімо так, понад 80% людей, спортсменів, дітей, які займалися дзюдо, зараз не мають змоги займатися дзюдо, про руйнування спортивних залів по всій країні, про загибель цивільних, про руйнування міста, про втрати в економіці, тобто все намагалися це розписати. Також вказали, що російські спортсмени ніяким чином не можуть вважатися нейтральними в даній ситуації. Наголосили на принципах, ще які закладав П'єр де Кубердену, спорт і мір, що спорт повинен об'єднувати, повинен, скажімо так, руйнувати кордони, але в той же час не бути інструментом якихось політичних проявів. А в Росії саме спорт став за останні роки і таким важелями, які прославляє російську цю агресивну політику, скажімо так, більш вартість росіян, їх таку непереможеність, тобто вони максимально це використовують. Відправили ми фото цих спортсменів воєнних, де вони з Шойгу фотографуються, з Путіним, тобто все це для них в порядку, ну, нормально. Скажімо так, наголосили, що ніхто з цих так названих нейтральних атлетів не виступив, ну, навіть не засудженням агресії військової, з банальним якимось там меседжем в соціальних мережах «ні війні» або щось подібне, тобто цього немає, ніхто з Російської Федерації не сказав свої думки, вони мовчать, а на мій погляд, саме мовчання спортсменів російських, білоруських тренерів, воно є підтримкою цієї війни, цієї агресії, те, що відбувається в нашій країні. Скажіть, а на який ми розраховуємо результат? Ну, в першу чергу, розраховувати. Все ж таки розраховуємо, що, ну, розраховую на підтримку нашого Національного олімпійського комітету на чолі з Сергієм Бубком, Міністерство молоді та спорту на чолі з Вадимом Гуцайтом, що всі разом ми, скажімо так, спільними зусиллями будемо звертатися до Міжнародного олімпійського комітету, до Томаса Баха, ну, безпосередньо, щоб він, скажімо так, втрутився в цю ситуацію і знайшли якесь рішення, або все ж таки відсторонили росіян-білорусів, але, можливо, якісь там нейтральний варіант, що їх не будуть допускати на ті змагання, де заявляється збірна України. Поки що важко сказати. Потрібні перемовини, потрібна така, ну, вважаю, все ж таки потрібна наша така тверда позиція. Ми не повинні відступати від цього рішення, що ми бойкотуємо змагання. Лише так ми зможемо відстояти, скажімо, якусь справедливість, і все ж таки буде прийнято рішення. Бо якщо ми почнемо зараз, ну, скажімо так, давати задню, то це буде казати про нашу слабкість. Ну і це неможливо, щоб наш спортсмен виходив, кланявся росіянину, жав йому, тиснув руку йому після сутички, або, ну, це ненормально. Це зараз, ну, те, що відбувається. Вони, скажу більше, росіяни роблять вигляд, що нічого не відбувається, спортсмени. Що все якби було, все нормально, от вони тренуються, вони там навіть якби нічого не все як було, все без змін. Це, скажімо так, для мене це зовсім ненормально, це я не розумію цього, як вони не розуміють, що гинуть люди, що руйнуються міста, руйнується інфраструктура, що ми маємо понад 7 мільйонів біженців. А там, скажімо так, навіть якоїсь мінімального співчуття з боку росіян, тренерів, спортсменів я не бачив і, думаю, не побачив, бо вони в більшості своїй зомбовані цією путінською пропагандою путінського режиму, і вважаю, що більшість з них стоїть саме на боці російської цієї агресії. Все це вони підтримують, ну, лише вони підтримують мовчазно, щоб не викликати якогось гніву там з боку спортивних організацій. Хоча є у нас відео, де чемпіони в минулому, Іван Ніфонтов, це чемпіон світу Європи з Олімпіади, Іван Першин, чемпіон Європи, виступають з закликами, що підтримують цю спецоперацію так звану, і там, до речі, навіть звучать такі фрази «робота, які браття», тобто, ну, це ганебно і неприпустимо, але чомусь IGF на все це заключує очі, на жаль. Власне, які країни наразі нас підтримують? Скажу відверто, кулуарно нас підтримує дуже багато країн, але все ж таки
на відкритий такий протест, я думаю, зможуть рішитися не дуже багато країн, насправді. Все ж таки, це така організація, як то кажуть, що ось IGF, ми вас підтримуємо, але IGF нам дуже допомагало, нам давали татамі, нам давали кімоно, нам допомагали фінансово, і ми відкрито не можемо, скажімо так, виступати проти. Але знаю, що Естонська федерація прийняла рішення бойкотувати сутички з росіянами, білорусами, маємо підтримку від поляків, британців, але я скажу, треба чекати. Зараз ми розіслали листи, а вже, звісно, відбувається перший турнір, і побачимо вже наступну реакцію саме після того, як завершиться турнір Монголія. Пане Віталій, тепер, власне, про те, як може вплинути на нашу збірну, на наших дзюдоїстів пропуск таких важливих так змагань світових. Як і чи вони засмучені, адже або ж налаштовані рішуче і мають гордість за те, що борються за честь країни і жертвують своєю кар'єрою? Звісно, спортсмени налаштовані рішуче, готові виступати, але розумію, що в даній ситуації виступати на змаганнях, виступати проти росіян, це буде, скажімо так, ганебно, немає іншого слова, ганебно. Просто, на жаль, руйнуються плани підготовки, але вважаю, що якщо нам, так припустимо, ми там 1, 2, 3, навіть 5 турнірів першого року відбору, нічого критично страшного не відбудеться. Спортсмени, хлопці, дівчата тренуються, перебувають на поганій формі. Скажімо так, нам тренерським штабом збірної доведено, що ви повинні готуватися, тренуватися і бути готові в будь-які моменти виступати на змаганнях. Звісно, що плани підготовки трошки руйнуються, але вважаю, що в даній ситуації все ж таки честь країни вище за якісь олімпійські там медалі, призи або все щось, або щось подібне. Власне, як саме може відобразитися пропуск таких змагань саме на відборі на Олімпіаду? Ну, звісно, не дуже б хотілося пропускати ці перші змагання, але все ж таки відбір у нас досить тривалий, 2 роки. І я сподіваюся, що буде в нас можливість набрати ці рейтингові бали. Все ж таки досить багато змагань по всьому світу. І як я розумію, росіяни не будуть їздити по всім країнам. Скажімо так, вони будуть обирати лише такі дружні країни. Тобто це Монголія, там, ну, наприклад, чемпіонат світу у нас в Узбекистані, це можуть виникнути проблеми. В ту ж Угорщину, наприклад, в Японію або у Францію, я впевнений, вони не будуть заявляти свою команду. А тільки будуть, скажімо так, прикриватися цими дружними країнами, де не будуть вони мати якихось протестів, там, пікетів з боку наших біженців, представників України, представників консульств, посольств або якихось інших людей. Тобто така от ситуація. Але насправді дуже прикро, дуже мені, ну, я не знаю, як це сказати. Не чекали, що Міжнародна федерація дзюдо зробить таке, прийме таке рішення, і це буде насправді ганебно. Ну, бачите, все ж спортивний фронт також є, іноді просто, ну, не промовчати, а фактично бойкотувати та не поїхати на змагання надзвичайно дуже важливо. І, власне, і спортивна спільнота, і Україна дуже, ну так би мовити, вдячна і горда, що ми маємо честь, ми не дозволимо нас ображати. І, власне, поки росіяни будуть виступати на таких турнірах, а дзюдоїсти не будуть їхати. Так, все вірно, будемо бойкотувати змагання до рішення про відсторонення. Наразі ще чекаємо, у нас немає рішення Європейської федерації дзюдо, вони, скажімо так, взяли таку паузу, можливо, на європейських змаганнях росіяни відсторонення буде продовжено, і тоді будемо приймати участь лише в тих змаганнях, які проводяться Європейським Союзом дзюдо. Але чекаємо, тому що від них рішення поки що не було. Зараз наша команда кадетська до 18 років виступає на чемпіонаті Європи в хорватському Поречі. До речі, вчора наш представник Назар Вісков здобув першу нагороду бронзу в ваговій категорії 60 кілограмів. Спортсмен із Харкова, який кожного дня зараз піддається руйнуванням, бомбуванням, та він перебуває в Іспанії, тренується там в місті Валенція, не має змоги тренуватися вдома з батьком, з власним тренером, але все ж таки зумів здобути бронзу і перенести першу нагороду на українській команді. Надзвичайно підтримуємо так українських кадетів, які наразі змагаються на чемпіонаті Європи у Хорватії, і сподіваємося, що золота додому привезуть більше. І більше медалей. Це обов'язково буде так. Пане Віталій, дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Я нагадую, що ми спілкувалися з Віталієм Добровою, головним тренером збірної України із дзюдо. Спілкувалися про відбір на Олімпіаду 2024 українських дзюдоїстів та, власне,
допуск до світових змагань російських спортсменів і, власне, бойкот наших дзюдоїстів з приводу цього. Дякую, що були з нами. Телеканал «Відкритий», Анна Гарбанчук. На все добре. Дякую, на все добре. Слава Україні! Героям слава!